Вибачте, що турбую. Як це вимовляється? Халлоуві? Як би ви це вимовили? Хуавіє. Хуай? Хуавей. Хуаві? Хуавей. Як би ви це вимовили? Хуавей. В яблучко. Як це вимовляється? Хуавей. Супер. Смачної кави. Як би ви це вимовили? Хуавей. Так, хто ж такий Хуавей? Хуавей – це люди. Ми уважно дослухаємось до вас і щодня працюємо над тим, щоб задовольнити усі ваші потреби. Через інноваційні технології та стратегічну співпрацю зі світовими брендами, такими як Leica, Porsche Design та іншими, ми впроваджуємо інтелектуальні рішення, щоб ви могли бути на зв'язку з близькими в особливі моменти. Навіть коли їх немає поруч. Тож, як би ви назвали його? Я називаю його Huawei. Я називаю його Huawei. Huawei. Make it possible.